Спортивне свято у Дніпрі. У нашому місті відбувся вже 32-й всеукраїнський юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи». На нього приїхали понад 200 спортсменів з 10 областей України. За призи змагалися дзюдоїсти 14-16 років. На татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» спортсмени розіграли 9 комплектів нагород. За боями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Позмагатися за призи всеукраїнського турніру «Меморіал Івана Прищепи» до Дніпра приїхали спортсмени з різних куточків країни. Серед них були як початківці, так і вже досвідчені борці. Один з них – чотириразовий чемпіон України серед юнаків дніпрянин Крістіан Хохлов. Йому не було рівних у надважкій категорії понад 90 кілограмів. 16-річний вихованець місцевої спортшколи номер 6 розповідає, готується до кадетського чемпіонату Європи. На цьому турнірі вирішив спробувати у справі нові прийоми і технічні елементи. Тактичний і технічний став робити зовсім інші прийоми, ну і якби вредні звички з прошлого боротьби убирати. Працюємо поки що над цим. 16-річний Гордій Шевченко теж дніпрянин. Займається дзюдо вже 5 років. Хлопець хотів потрапити на п'єдестал, і йому це вдалося. У ваговій категорії до 60 кілограмів юний спортсмен виборов третє місце. Сам я Івана Прищепу не знав, так як він умер вже давно. Но, як я знаю, це дуже почетний чоловік в дзюдо. І зараз в честь нього проводять такий турнір. Цьогоріч у Дніпрі пройшов 32-й всеукраїнський турнір «Меморіал Івана Прищепи». Це чи не єдині змагання, що мають такі давні традиції і користуються великою популярністю, кажуть фахівці. Іван Прищепа був першим президентом Федерації дзюдо Дніпропетровщини і залишив яскравий слід в історії. Ну, ми продовжуємо начате діло і рухаємося вперед. Хочу сказати, що діти – наше майбутнє. От що ми вложимо в майбутнє, то у нас буде настояще. Традиційно серед почесних гостей турніру – дружина Івана Прищепи Надія Григорівна. Він говорив, я щасливий чоловік, тому що займаюся ділом, яке люблю. І я рада, що є учні, які продовжують його діло. Цьогоріч на турнір приїхали понад 200 спортсменів з 25 міст України. Це юнаки 14-16 років. Так як у нас зараз обстановка епідеміологічна ухудшилась, ми проводимо якби в особих умовах. Тобто ми розділили ребят на 3 блока. В кожному блоці приблизно по 60 чоловік. Площадь цього залу дозволяє проводити таке кількість спортсменів. Щороку турнір традиційно збирає тих, хто стояв у витоків розвитку дзюдо на Дніпропетровщині. Фахівці, тренери, судді і меценати. 9-й рік фінансово підтримує змагання Всеукраїнський благодійний фонд «Мироздання». «Меморіал Прищепи» – це знаковий турнір, який завжди приходить при підтримці нашого фонду. Але, к сожалению, в прошлом году он был отложен на неопределенный срок. И к нашей огромнейшей радости в этом году он проходит в невероятно масштабном своем воплощении. На змаганнях дзюдоїсти розіграли нагороди у 9 вагових категоріях. Тріумфаторами стали дніпряни. В активі наших спортсменів 3 золота, 2 срібла і 3 бронзи. Усі переможці і призери турніру «Меморіал Івана Прищепи» отримали кубки, медалі та цінні призи від спонсорів. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».